Бордові, рожеві, жовті, помаранчеві, білі і навіть чорні кали ростуть на присадибній ділянці Василя Романчака з-під Гайчиків. Засадив квітами 8 сотих городу. Сьогодні тут цвітуть майже 20 тисяч кал 8 різновидів, розповідає Василь. Цього того Пікассо і чорні того Одеса. Наприклад, от його кали. Я, по суті, добре їх не знаю, як вони називаються. Я сам для себе їх назвав хамелеони, тому що вони міняють колір. Вони спочатку випускаються такі ясненькі, як буцімто білі. А потім вони стають жовті, а потім вони стають такі якісь полосаті, якісь такі червоні. Квіти потребують щоденного догляду, каже чоловік. Саме основне посапати їх, щоб чисто було. Щоб не було трави, а потім можна такий час від часу землю зрухувати, щоб рослина дихала. Щоб квіти мали достатньо вологи, організував систему поливу. Від цього залежить висота рослини і забарвлення квітки, розповідає Василь Романчак. Свої перші саджанці, каже чоловік, придбав на ринку в Теребовлі. Чоловік продавав вазони, кали. Я просто не міг відійти. Вони просто мене якось привабили мене своєю неповторністю. Своєю красою. Спочатку дві цибулини купив, потім вернувся, ще одну купив. Я багато не купляв, то я потім то все розмножив. Ті кали ніякий шкідник не бере. На городі кали цвітуть упродовж 2 місяців. Довго стоять у воді. Тому Василь дарує букети друзям, знайомим, сусідам. Для нього кали – це ліки від депресії, каже Василь Романчак. Ти просто прийдеш сюди. І віддихаєш душею, віддихаєш тілом, і любуєшся, і просто забуваєш, що робиться на даний момент в нашій країні. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.